Потужна зброя може суттєво змінити картину на фронті лише за умови, що організовувати її будуть і опановувати її будуть мотивовані та треновані бійці. Як зробити мобілізацію ефективною та справедливою? Дискусії щодо ініціатив уряду точаться не перший вже місяць, і днями Кабмін подав на розгляд парламентарів оновлений законопроєкт про мобілізацію. У Міноборони запевнили, роботу над помилками зробили, побажання та зауваження врахували. Ну і тепер документ нібито визначає прозорі правила мобілізації. Які ж новації пропонують урядовці? Всі ідеї разом з експертами та нардепами вивчала Олена Логінова. Документ, навколо якого точаться чи не найзапекліші дискусії і на який чекають всі. Оновлений проєкт закону про мобілізацію уряд вже вніс на розгляд Верховної Ради. Його перший варіант було відкликано майже 3 тижні тому через критику з боку громадськості, нардепів та омбудсмена. Втім, політики і парламентарі єдині. Законодавчі зміни в питанні мобілізації – необхідність, без якої далі – ніяк. Закон треба змінити, це очевидно. Друга складова, треба чітко сказати людям, скільки, як вони будуть служити. Це ж обов'язково. Принаймні, це вже очевидно зрозуміло, хто і як буде служити, як буде проходити процедура, скажімо так, вручення повісток як таких, як буде працювати ТЦК. Частково врахували, а частково не врахували. Так охарактеризував новації урядовців заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони. Втім, Єгор Чернєв зазначив, з цим вже можна працювати. Все ж таки почули, що не мають бути мобілізовані інваліди третьої групи, не мають бути розсилок повісток через електронну пошту, але, бачите, додали в електронний кабінет. Тут також питання чисто технологічно, якщо людина не має можливості використовувати електронні пристрої, чи їх немає цих електронних пристроїв, яким чином вона буде отримувати. Ну, тобто, тут є все одно питання. Тож, які саме новації чекають на військовозобов'язаних і вже діючих бійців в разі ухвалення законопроєкту? Давайте розбиратися. Перша зміна – призовний вік. Його пропонують зменшити з 27 до 25 років. А строкову службу взагалі скасувати. І запровадити замість неї базову військову підготовку тривалістю до 5 місяців із збереженням робочого місця. Ще одна важлива новація – обов'язкова військова підготовка для мобілізованих перед відправкою на фронт. Серед тих людей, які будуть призвані до мобілізації. Ми зараз знаємо про те, що там зараз 45+, а треба омолоджувати, про це нам зарубіжні партнери казали. Він знижує до 25 років з 7. Це перше. Друге, він там передбачає вишкіл обов'язково 2-3 місяці. Тобто він певною мірою має бути спрямований на підвищення якості мобілізованих. Зроблю з посилання на пана Буданова. Він сказав, що КПД людей, які сьогодні приходять, мобілізованих, воно близьке до нуля, якщо їх не тренувати, якщо з ними не працювати психологічно, якщо не відпрацьовувати функціональні навички. Є зміни і щодо вручення повісток. Їх пропонують вручати не лише особисто, або, як це подекуди трапляється, на вулицях чи громадських місцях, а безпосередньо надсилати до електронного кабінету призовника. Зареєструватися у такому кабінеті стане обов'язком. Електронна повістка – це повідомлення, яке надходить в електронний кабінет. І загалом воно тільки цим відрізняється від звичайної повістки. Нічого іншого не змінюється, тобто всі норми, які діяли щодо термінів реагування на отримання звичайної повістки, вони і тут застосовуються. Електронна повістка – спосіб доставки її, тобто в цьому ж електронному кабінеті людина може отримати повідомлення про те, що він має з'явитися в ТЦК та СП. Важливий нюанс, аби уточнити дані ТЦК та СП. І це можна буде зробити через електронний кабінет. І для цього буде 60 днів. Якщо вже функціонує електронний кабінет, найзручніше це буде зробити там, але лишаються і ТЦК та СП, і лишаються ЦНАПи. Важливі пропозиції щодо грошового забезпечення бійців. Воно має становити не менше 20 тисяч гривень, а додаткова винагорода від 30 до 100 тисяч. Передбачається і щорічна відпустка на 30 днів, а для звільнених з полону в разі бажання продовжити службу додаткові 90 днів відпустки. І чи не найочікуваніша норма – чіткі строки демобілізації. Якщо військові під час воєнного стану безперервно служили 36 місяців, матимуть право звільнитися за власним бажанням. І ще
зміни торкнуться обмежено придатних. Вони матимуть пройти переогляд ВЛК. Зникає категорія обмежено придатні. Відповідно, люди, які вважалися обмежено придатними, вони мають протягом 60 днів пройти військово-лікарську комісію і зрозуміють для себе, або вони придатні для служби, або вони непридатні. І так далі. Там є певні нюанси для людей з другою-третьою групою інвалідності, що вони мають відповідно так само пройти військово-лікарську комісію. І щодо справедливості в питаннях мобілізації. Військовий облік має бути для всіх. Працівники БЕБ, ДБР, Державної виконавчої служби, НАБУ, прокуратури більше привілей не матимуть. А от для голів міських, селищних, територіальних громад бронь залишається. Також серед цікавих новацій можливість мобілізуватися тим засудженим, які звільнені від відбування покарання з випробувальним терміном. Тут суспільний запит більшою мірою реалізується. Тобто багато людей кажуть, а от у нас там, кілька сотень тисяч силовиків, а чому їх не мобілізують? Вони мають певну підготовку. І вона значно краще, ніж простий мобілізований, якого там взяли з цивільного сектору. Це правда, ці люди мають підготовку, і вона значно краща. Але тут, розумієте, аби з водою не випустити дитину. Скоротимо поліціянтів, підуть поліціянти на фронт. А хто буде боротися з злочинністю? І тепер про тих, кого пропонують не призивати. Звільнять від мобілізації людей з інвалідністю всіх груп. Не мобілізуватимуть багатодітних чоловіків та студентів денної форми навчання. Виключення для аспірантів, які навчаються за контрактом. І стосовно найхвилюючого питання – відповідальності для ухилянців. Покарання таки посилять. Якщо протягом 10 днів не з'явитися за повісткою, суд може обмежити право виїзду за кордон, кермування авто, а може і взагалі накласти арешт на рахунки. А от коли повістка вважається отриманою, пояснюють юристи. Вказаним проєктом закону передбачається, що військкомат буде звертатися до суду з метою притягнення особи до відповідальності. Особа буде вважатися повідомленою належним чином, навіть якщо вона не отримала повістку під підпис. Якщо така повістка була направлена або в електронний кабінет призовника, тобто знову ж таки зобов'язують реєструватися в електронному кабінеті призовника, або буде повістка направлена на адресу місця проживання. Тепер на оновлений законопроект про мобілізацію чекає обговорення в профільних комітетах Верховної Ради та внесення відповідних правок. А ухвалити в цілому документ можуть вже на початку березня. Олена Логінова, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.